Це безпілотний літальний апарат українського виробництва. Його називають «Кажан». На три таких дрони харків'яни назбирали кошти самотужки у соцмережах. І ось один з них вже на навчальному полігоні. Велика наша пташка, безпілотний літальний апарат. Це дрон, гексакоптер. І так, він, це бомбер, тобто він скидає бомби. Він може нести на собі від 2 до 4 або до 6 зарядів. Це залежить, ну, від типу боєприпасів. Ось аеророзвідники прикріплюють до дрона умовні бомби. Насправді це пляшки із водою. Вони мають схожий розмір і вагу, і тому саме їх використовують, аби точно змоделювати скидання боєприпаса на позначену точку. Ми використовуємо макети боєприпасів саме такого зразку, тобто просто пляшки з водою, тому що один з видів боєприпасів, які ми будемо використовувати в бойових умовах, ну, найбільш схожі саме на пляшки з водою. І за розміром, і за формою. Дівчина прийшла до добровольчого підрозділу як медик. Та так захопилася цими пташками, що змінила спеціалізацію і стала оператором безпілотних літальних апаратів. Мені дуже подобається, інакше б мене тут не було. І я розумію, що це результативна робота і це має сенс. І тому ми і тренуємось багато, тому що хочеться робити багато, ефективно і розуміти, що коли ти їдеш на виїзд, то ти щось зробиш важливе. Влада розповідає, починала, як і всі, з маленьких мавіків. Великою пташкою керувати складніше, треба багато чого знати. Та найскладніше – поцілити боєприпасом в ціль. Тому що є особливості саме борта, там, ну, різні моменти з камерою, з тим, як треба виміряти дистанцію, як скоригувати себе після першого, умовно, скиду, так. І також дуже впливає вітер та погодні умови, висота, тобто деякі просто фізичні характеристики. Зліт, приціл і пляшки летять прямо в ціль. Коли все влучає, кажуть оператори, відчуття неперевершені. Ну, я не знаю, з чим це порівняти. Можливо, той, хто полюбляє там відеоігри, коли ти просто hit the target, ти такий, ну, це, ну, неможливо просто чимось порівняти, ну, це типу джекпот. Ну, це дуже круто. Особливо, коли ти розумієш, що це наближає перемогу. Тож тренуються оператори увесь свій вільний час. У нельотну погоду вивчають ринок безпілотників у Європі та США. І обов'язково російські, бо ворога треба знати досконально, розуміти, чого від нього чекати і бути на крок попереду. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».